Доброго ранку, друзі. А ви дивіться у телевізор, адже у нас у студії такий зараз буде контраст. Ви побачите представників нашої країни, а також до нас у студію потрапили бразильці, друзі. Отже, я представлю з вашого дозволу. Доброго ранку. Good morning. Good morning. У нас сьогодні в гостях Інна Лепьохіна. Інна, доброго ранку. Тобі доброго керівник ранку. Студії New Style. А так, ну, я знаю цих людей, але чомусь я читаю. Євген Лимаренко, танцівник New Style, а також запрошена зірка з Бразилії Рафаел Портела. Рафаел, Рафа, hello. Танцівник також студії New Style, який ми знаємо, нещодавно навіть дав майстер-клас у нашому місті. Доброго ранку ще раз. Давайте розкажемо про New Style, адже я вже скучив за вами. Де ви були? Що ви робили? Куди ви, де ви набиралися досвіду, можливо? Інна. Ой, ви знаєте, де ми тільки не були? Хорошого начала, давайте, да? І розкажемо, де ви не були. Да, ну все ж. На самом деле мы приехали не так давно из Турции, и поэтому мне хотелось бы поделиться с ребятами, со своими близкими и родными, чем же мы там занимались. И в этом мне помогут мои друзья, танцоры Рафаэль и Евгений. Так. А были мы на контракте, работали мы. Дуже круто. Да, ни для кого это не тайна. Конечно, хочется развития, но и также хочется, чтобы это было чем-то мотивировано. Поэтому мы отработали ни много ни мало полгода. Полгода работали два шоу. Мы представляли шоу New Style, мы так его и назвали. Это было больше шоу, которое было похоже на Бродвей, скажем так. Постанова там была неверно, там костюмы. Было все. Вплоть до акробатов. И вы спевали навіть хоть. Ой, слава богу. Не, мы можем, конечно. Рафаэль тоже очень, да, любит петь, и он у нас, да, всесторонне развит. You dance and sing? Yes? We sing. You good singer? No, no, no. No? I'm just dancing. Okay. And what? И второе шоу у нас было пиратское шоу. Поэтому у нас было совершенно два кардинально разных шоу, в котором мы показали два разных настроения. 45 минут продолжалось шоу. Это была, конечно, нелегкая задача. Да, это каждого дня? Каждый день, да. Вот в чем сложность заключалась, что это все происходило каждый день. Я иногда буду переводить, да, хорошо? Yes, of course. Ой, сегодня мой первый опыт. Шоу у телебачення? Окей, будь ласка, скажіть, чи можна буде подивитися на ваші оці от постанови у нас у Запоріжжі згодом? Можливо, там через тиждень, через місяць, можливо, там на Новий рік десь ви будете працювати, і люди будуть приходити і дивитися, як у нас у Запоріжжі, знаєте, ретранслятор у Турцію буде. Да, ми би хотіли поділитися. Я думаю, що, ну, к сожалению, це не вийде зовсім скоро, так як у нас в планах дальнейших гастролей, ми хочемо продовжувати, да, в цьому ж духі. Ага. Но, тим не менше, я думаю, що... где-то, может быть, через пару месяцев, через 2-3 месяца я бы хотела предоставить вот Запорожье на всеобщее обозрение вот какое-то одно из шоу. У нас с Виктором два питання. Я знаю, що ось режисери зараз сказали, що у нас є відео саме танця Рафаеля, тож пропоную зараз і вам, дорогі телеглядачі, подивитись, і після чого ми продовжимо трохи розмовляти. Дуже гарно. Дивимось. Transmission mind, I give up my gold.
Very cool, and I see you, my friend. When I drink, I dance better. Oh. Better and than better. You. Yeah. Better and than better, you. That's yeah. Why I don't drink. And you understand, my little телеглядач. Друзі, будемо продовжувати. І у мене два питання є до нашого колеги вашого, до нашого гостя, до Рафаеля. Перше питання. Як тобі взагалі Україна і Запоріжжя? Ти бував колись тут? Чи подобається тобі? Чимось запам'яталось тобі? How do you like the Parisian and Ukraine? Yes, I have many friends from Ukraine. And I always have this desire to come here to see how is the history of these people, why they are how they are. I want to see where they live, where they must to go, they like to go places like this. And to me it's a really good surprise to come here. It's so cold. But it's great place, it's great people, and I like it so much. Little bit начало. Да, я коротко о главном. У Рафаэля очень много друзей на Украине, ну и вообще в всем мире, но в частности на Украине. Поэтому, конечно же, ему интересно, чем занимаются его друзья, как они проводят время и так далее. У него появилась такая замечательная возможность посетить Украину. И Запорожье. Вот, он очень доволен, ему очень нравятся люди, да, наша ментальность. Вот не раз он подчеркивал, но холодно. Please say me, what is this? Do you know what is this Cossack man? Cossack. Cossack. Yes. We saw a little theater yesterday about Cossack. I know they are big fighters here in Ukraine, and they have a lot of respect also. And we have also people like this in my country, and I can imagine how is to you to know about these people before. I have a really respect about my people in Brazil who fight for us before to have the life which we have today. And I think to you, Cossacks is really important also. Please, replay. В мене є також питання стосовно їжі. Дай мене класти трохи. Ми з тобою трохи зрозуміли. Трошечки, так. Да, нам вчора пощастливилось, і дійсно ми посетили театр на Січі. И вот Рафаэль увидел это воочию, как это должно было быть, как это было. Да, все это казачество и так далее. И он понимает, что это были воины, насколько это важно было. То есть это были борцы за свободу. И он говорит, что у нас тоже есть такого рода... Ну, борцы. Да, за справедливость, за свободу и так далее в Бразилии. Поэтому он как бы был близок. А как у Бразилии наших козаков называют? Ну, у них. In Brazil, we have Cossack. Yes. Brazil have We have many kinds of people, but we have Indians people, we have about, for example, this who is the fighters that? Yes, okay. It's the same. Okay, Indians, yes, we have Indian. Мене питання ще швиденько стосовно їжі, просто люблю поїсти, тож ще не їв зранку. Яка їжа смачніша, наша українська, отож, чи бразильська? Which kind of food? Yeah, which kind of food do you prefer more, Brazilian? No, Ukraine, but I think it's very difficult and it's like compromise. Ukrainian borscht, of course. That's okay. It's the best in the world. Борщ, сало, чесник. Козацька ферма, ковбаса, сало. Рафаэль знает, что такое сало. Балик, it's балик. Балик, сало. Что есть такое в Бразилии? What about food? Да, something special, traditional. We call feijoada. Фейжуада. Фейхуа! Коштував я вашу фейжуада. Фейхуа! І давайте трохи у Євгена спитаємо, адже він також був із вами сьогодні. Євген, скажіть, будь ласка, де можна побачити і як можна займатися у вашій студії танцю, у театру танцю New Style? New Style. Ну, зараз, на самом деле, можна займатися в Мауке. На космосі, там проводяться заняття. Зараз дуже сильно багато груп, набор є. Студія прем'єра. Так.
арт-прем'єра. Це там, тобто у космічному мікрорайоні, там, де раніше був МАУК. Так, на третьому етажі, там заняття йдуть. І зараз, на даний момент, дуже сильно багато, вони їздять на фестивалі і займають призові місця. Я зрозумів. Ну все, тоді побачимося там і побачимося на тих виставах, які у вас будуть згодом, так? Ви запрошуєте нас обов'язково. Звичайно. І йому перекладіть, нехай він нас запрошує до Бразилії, окей? He said that we must come to Brazil. Okay. I'm waiting them in Brazil. What city you live? I live in São Paulo. São Paulo. São Paulo. Cerveja до Brazil. Cerveja до Brazil. Це все, що я знаю з бразильської мови. Що ж, друзі, наразі в нас реклама, після якої ми продовжимо наш ранковий ефір.